Наша єпархія обіймає 5 країн – Францію, Бельгію, Нідерланди, Люксембург і Швейцарію. Ми є росіяни, ми живемо далеко, нас нема аж так багато на місцях, і ми дуже часто чуємося самітними. З цього приводу, щоб відчути єдність у Христі і силу, коли ми є разом, ми вже 4 роки творимо такий майданчик зустрічей священників під час тижня. Їх вже було більше, ніж 20. І триденних зустрічей. І собори єпархії, де є не лише священники, але також делегати-мир'яни. Цього разу було 25 священників, 5 дітей, 5 монахинь, включно з сестрами Мати Терези, і 30 мир'ян, плюс-мінус. Нами в цих днях провадив своїми науками отець Брайан Колодійчук, який є українцем в 4-му поколінні в Канаді. Він був одним з найближчих співпрацівників Мати Терези. Маючи 21 рік, 40 років тому, він з нею познайомився, потім він був уповноважений займатися її літературною спадщиною, документацією, провадити її канонізаційний процес. І він з нами ділився кадрами Мати Терези, її словами і її духом, для того, щоб допомогти нам війти в цей дух Божого милосердя, радикального милосердя, радикальної відкритості, великої душі цієї жінки, яка йшла до вмираючих, яка займалася безнадійними справами і у цьому світі приреченими людьми. Вона збирала вмираючих з вулиці і давала їм гідності віддати духа, почувши теплоту людського дотику, можливо, того, що вони ціле життя не відчували. Бачачи Мати Терезу, її відкритість, великодушність, милосердність і її готовність обіймати всіх людей, незважаючи на расу чи на конфесію, ми думали про нашу єпархію, про наше завдання жити у відкритості, великодушності, милосердю і єдності. Нехай Господь нам допомагає. Запрошую всіх бажаючих брати участь у нашому парафіяльному житті, сходитися разом, щоб допомагати ближнім, і ставати делегатами своїх парохій і взяти участь у 7-й сесії нашого собору, який відбудеться в перших днях лютого 2018 року в монастирі Шевтонь у Бельгії. До скорої зустрічі! Нехай вас Господь благословить!